саме тут пару місяців тому на 13-річного Владислава упала частина стіни. Юнак пішов забрати м'яч та отримав травму хребта. Як зараз себе почуває хлопець? Я себе почуваю дуже гарно, тому що я вже наконець-то вдома. Але ще два місяці тому Владислав був у одній з лікарень Дніпра. 4 лютого, каже хлопець, не забуде ніколи. М'яч попав на тир. То я поліз за цим м'ячем і на мене зразу обрушилась стіна. Потім в мене були такі болі, то я визвав собі скорою та мені допомог мій друг. Швидка приїхала десь за 10-15 минут. Разом із швидкою на місце приїхав і тато Владислава. А далі? Приїхав я в лікарню. І ми зробили МРТ і сказали, що там все печально. Перелом зі зміщенням. Зараз Владислав на кріслі колісному, але лікарі впевнені, це не вирок, наголошує батько постраждалого. Врачі говорять, що він молодий спортсмен, організм ростучий, і все у нас в голові. Ми як по великому рахунку, і все залежить від нього. Він зараз. Може, чудеса такі відбуватися, що це все, що вони могли зробити, вони зробили. У тому, що трапилося, пан Віктор нікого не звинувачує. До поліції заяву не писав і до гімназії претензій немає. Хоча саме їй і належить будівля, від якої відпав шматок стіни. Хлопчик поліз з забору на цей дах, і стінка, кут, обрушився разом з цим дитиною. Це було повідомлено мені в телефонному режимі від моїх працівників, а потім це підтвердилося з відеокамер. Директорка гімназії додає, будівля не використовується вже понад 15 років. Експертна група визнала її аварійною. Як оцінили інженери, є цей документ інженерно-проєктний, що ця будівля потребує капітального ремонту, не зносу. Про той страшний день пан Віктор більше згадувати не хоче і має єдину мрію. Мрію, щоб він став на ноги, почав радувати мене, окружаючих. А Владислав – стати професійним футболістом. Цим видом спорту хлопець займається понад 4 роки. За цей час вже отримав 20 медалей. Я мрію швидше виздоровити, щоб в мене вже не так сильно боліли такі болі, та поправитись на ноги та займатися своїм улюбленим спортом – футболом. На операцію юнаку збирали всією Україною, розповідає пан Віктор. І сума немаленька – 200 тисяч гривень. Попереду на Владислава чекає реабілітація. Але хлопець впевнений – вже за рік зможе ходити. І згодом повернеться на футбольне поле. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».